для хлопчика. І синині. Да. І там в кожному наборі шапочка, кофточка. Ви не відразу цей лист побачили? Не відразу, ні. Ну це купа коробок. Десь 30-та коробка, яку ми відкрили і побачили таке письмо. Так, тебе ще скільки? 7 місяців. Як звати? Маша. Маша, привіт. Де ви народжували? Уфанське. Ага. У вас коли окупація була? Да. Ну, ми 1 июня я її родила. Поэтому, да. Ми а як вас везли, швидкою? Ні, самі. Самі? Да. Ми все время тут. Ми не виїжджали. Будинок ваш цілий? Да. У нас цілий. Можно вот этот? Здравствуйте. Можно, если вам подойдет, если хотите. Да, но он, по-моему, как раз самый такой нейтральный. Да, он беленький. Беленький, как цветковый. Да. А, все, я растерялась. Берите два. Дасте два. Ну да, это такой как праздничный. Це людина 82 роки з Німеччини, бабуся в'язала 4 місяці оце все, щоб передати українським дітям. Ну, воно видно, да, так акуратненько все. Це дійсно з теплом. І беленький, от нас дітей два. Спасибо все. Спасибо. За що її дуже сильно благодаримо. Наскільки ми поняли, зовут її Хельгард Рідел Фрідріх Еберт. Яка у вас реакція була, коли ви це... Плакали. Мы мужчины, мы Thank you.